Василю Чоловік, новообраний міський голова. Як вважаєте, які перспективи має Сміла? На якій позиції будете стояти ви? Чи збереження централізованого опалення в місті, чи поступового переходу на індивідуальне опалення? Дивіться, у нас місто, звичайно, вже в такому, це підприємство в такому статусі і в таких масштабах воно існувати не може. По одній простій причині, чому? Тому що 36% споживачів вже від'єднано на індивідуальне опалення. Звичайно, минулою владою розроблена схема централізованого теплопостачання, альтернативного теплопостачання міста. Ми будемо піднімати цю схему, у нас цей опалювальний сезон, звичайно, ми запускаємо в тому вигляді, в якому він є, а на майбутній опалювальний сезон ми будемо готуватися до переходу на альтернативні види палива. Це, зокрема, соціальні об'єкти, школи, дитячі садочки, лікарні. Ми будемо звертатися до держави, ми будемо участвувати в проєктах ДФРР для того, щоб все ж таки уйти від централізованого опалення якомога більше. І це підприємство просто перекваліфікувати, дійсно обслуговувати котельні, які, можливо, будуть опалюватися на альтернативному паливі. У нас є дуже багато проблемних котелень, зокрема 25-та котельня, яка опалює 49-й мікрорайон, це мікрорайон радіоприладного заводу, да, де це махіна, яка будувалася в Радянському Союзі. Дійсно, там є підприємство, навіть є перспективні плани під'єднати до двох модульних котелень, де ми можемо зекономити вже на цьому значну кількість коштів, які сплачуємо за енергоносії. Тому, звичайно, ми будемо працювати в цьому напрямку. Ми навіть в своїй програмі як кандидата на міського голову я пропонував, що ми проведемо громадські слухання, тому що не всі, звичайно, хочуть переходити на індивідуальне опалення. Є пільговики, є субсидіанти, є люди, які просто не мають коштів переходу на індивідуальне опалення. Звичайно, є технічно мережі, наші електропостачання і газопостачання не готові до того, щоб всі споживачі перейшли на індивідуальне опалення. Тому ми будемо все ж таки дивитися на ту схему альтернативного теплопостачання, яка розроблена попередньою владою, і будемо співпрацювати. Чи Сміла Енергопромтранс, яка зараз опалює 25% міста на альтернативному виді палива, на щепі, деревині, да? Будемо спілкуватися з іншими підприємствами, будемо спілкуватися з інвестором, будемо спілкуватися з обласною державною адміністрацією, з державними органами влади, все ж таки для того, щоб перекваліфікувати це наше підприємство в другий напрямок. Тобто повністю перевести населення на індивідуальне опалення, про це зараз не йдеться? Не йдеться чому? Тому що не всі споживачі хочуть перейти. Технічно місто не готове в плані мереж, я назвав вже електричних і газопостачальних. Да? Але якщо комплексно підходити, для прикладу скажу, якщо от ця котельня, зокрема, опалює не тільки лікарню, да, а опалює будинок, який знаходиться поряд, п'ятиповерховий. Да? Якщо ми переведемо цю котельню на альтернативні види палива, ми, звичайно, зможемо опалювати і той будинок. Да? Але це буде вже дешевше, це вже буде тариф за послуги з теплопостачання не 2200 гривень за гігакалорію, а буде значно дешевше, так як, для прикладу, в Черкасах 1580 гривень за гігакалорію. А ті споживачі, які хочуть перейти на індивідуальне опалення, Для того ми плануємо за цей опалювальний сезон провести громадські слухання, можливо, онлайн-опитування, співпраця з головами ОСББ, які можуть пройти по своєму будинку, сказати: шановний, ти хочеш перейти на індивідуальне опалення чи не хочеш? Ми просто проведемо такі і тим самим виробимо схему альтернативного теплопостачання. Якщо людина хоче перейти і ми маємо можливість перевести цю котельню, да, то людині ми, звичайно, будемо надавати дозвіл на перехід на індивідуальне опалення. І якщо будинок, у нас закон передбачає, якщо будинок повністю хоче відійти, ми не маємо права заборонити людям повністю будинком перейти на індивідуальне опалення. Звичайно, ми будемо комплексно підходити до кожного будинку, до кожного соціального об'єкту, який опалює соціальний об'єкт і будинки, які знаходяться поряд. Тому що, от для прикладу, у нас є два будинки радіоприладного заводу, вулиця Пасхаліна, зараз по-новому 49 і 51. В одному 9-поверховому будинку знаходяться 2 квартири на централізованому опаленні, в другому 9-поверховому будинку знаходяться 6 квартир на централізованому опаленні. Звичайно, це недоцільно, це не економічно, і за рахунок коштів навіть міського бюджету, розроблячи якусь програму, цим незахищеним верствам населення ми будемо планувати перевести їх за кошти міського бюджету або за кошти комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» на індивідуальне опалення, щоб просто не опалювати ці два будинки централізованим опаленням. Тому що ми опалюємо під'їзди, ми опалюємо підвали, ми опалюємо поверхи технічні. Тому вже точки возврата назад до централізованого опалення просто немає. Так далі існувати просто не може. Ми не можемо. Якби ми в
вчасно входили в опалювальний сезон з нормальними тарифами, звичайно, могло б підприємство це мати право на існування. Да? Ну а як у нас тарифи найвищі, ну можливо, там найвищі в області, я аналіз, чесно, відверто не робив, ну одні з найвищих, в порівнянні з Черкасами, то вони значно вищі. Да? І якщо у нас ми не можемо запустити опалювальний сезон протягом 5 років вчасно, ну це не є правильним, це не є доцільним. І тим самим ми не можемо економити кошти міського бюджету. Про який розвиток ми можемо говорити, коли ми просто витрачаємо кошти, мільйонні кошти на послуги з централізованого опалення.